Сергій Ніколаєвич вам вислав гроші, вони застряли в банку. 4900. За те, що ви їх не потеряли, ви повинні нам зараз сказати код, який прийде вам на телефон. І люди ці дані надають. Такого не потрібно робити, якщо не санкціонований якийсь доступ до картки, то вас попросять просто з документами прийти у банківське відділення і зробити все, що необхідно. Але в жодному разі не по телефону. Роблять один дзвінок, ви раз підняли трубку, пі-пі-пі, звісно, або вибачте, ошиблись. Второй раз на протязі дня, третій раз, що достатньо буде. Потім що роблять шулери? Потім заявляють, що він утеряний. Його блокують, передають для тієї особи, хто заявила. І з допомогою цього телефону елементарно залазять в вашу карточку. Це в будь-якому разі не банківські працівники, це шахраї. Потрібно одразу звертатись або до поліції і в Служби безпеки банку. Шахраї не зупиняються ні перед чим. Їх навіть не бентежить те, що вони відбирають гроші у нужденних, хворих та навіть дітей. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Хмельничанка Олександра збирає кошти на лікування свого сина. У 12-річного Сашка перелом хребта, який він отримав після падіння бетонної плити. Ще у серпні жінка відкрила картковий рахунок. Реквізити банківської картки та номер телефону у відкритому доступі. Тож до Олександри телефонують не лише доброчинці, а й шахраї. Якраз Саші зробили другу операцію, я така розтрунена, мені прийшла смс-ка. Сергій Ніколаєвич, висилаю вам 4900. Як ви отримаєте ці гроші, ви мені дайте сообщення. І дзвонять мені через день. Це приватбанк. Сергій Ніколаєвич вам вислав гроші, вони застряли в банку. 4900. За те, що ви їх не потеряли, ви повинні нам зараз сказати код, який прийде вам на телефон. Утім, не дати аферистам використати кошти на лікування сина допоміг швагер Олександри. Він зрозумів, що до жінки телефонують крадії. Взяв телефон, на ці розказують, тому що в течение 5 хвилин треба зробити операцію, наші гроші застрянуть в банку, а то їх взагалі ви потеряєте. А він каже, шановний, я зараз піду в приватбанк і виясню все відділення. То вони взяли його нецензурними словами послали. А от з картки відкритої для допомоги на лікування важкотравмованого героя України Олександра Петраківського зловмисникам таки вдалося зняти близько 20 тисяч. Діяли за іншою схемою. Роблять один дзвінок. Ви раз підняли трубку, пі-пі-пі, звісно, або вибачте, ошиблись. Второй раз на протязі дня, третій раз, що достатньо буде. Потім що роблять шулери? Потім заявляють, що він утеряний. Його блокують, передають для тієї особи, хто заявила. І з допомогою цього телефону елементарно залазять в вашу карточку. Декілька предупреждень було, що ошибка. Ну, якщо б його заблокували, інша справа. А то два рази помилили, за третій раз угадали. Такі випадки не поодинокі, кажуть правоохоронці. Адже, щоб зняти гроші з рахунку, зловмисникам достатньо знати номер картки та номер телефону жертви. Тож, якщо вам телефонують незнайомці і, називаючись представниками банку, випитують персональні дані, пам'ятайте, це шахраї. Наразі дуже багато жителів області стають жертвами різноманітних шахрайських схем. Так, шахраї щоденно вигадують нові історії, аби дізнатись конфіденційні дані, тобто персональні дані про банківські картки подолян. Насправді, досить часто стається так, що жителі області або просто громадяни збирають гроші на лікування, наприклад, для себе чи для своїх знайомих, чи збирають на волонтерські потреби кошти. Для цього вони викладають фотографії своїх карток у Фейсбук з повідомленнями про допомогу. І досить часто поряд з фотографіями карток є і номери телефонів. Так шахраї і дізнаються номери телефонів, потім вони телефонують на ці номери, запитують, чи дійсно ця картка належить вам, і, втершись в довіру, випитують персональні дані. Що мається на увазі під персональними даними? Це термін дії картки, пін-код картки або CVV-код картки, який знаходиться на звороті, на зворотній стороні картки. Щоб не стати жертвами шахраїв, потрібно пам'ятати, насправді, що банківські працівники ніколи не телефонують до клієнтів та не вимагають жодних персональних даних по телефону. Тобто, якщо до вас
подзвонили, представились банківським працівником і попросили надіслати смс-ку чи назвати пін-код картки, CVV-номер картки або термін дії картки, то це в будь-якому разі не банківські працівники, це шахраї. Потрібно одразу звертатись або до поліції і в Служби безпеки банку. Дуже був популярний такий вид шахрайства, коли телефонували до людей і казали, що там представлялися сином або представлялися правоохоронцем і казали, що ваш син в біді, вчинив ДТП або вчинив якесь хуліганство, він нас у відділку, то якщо хочете вирішити питання, перерахуйте певну суму коштів. На сьогодні вже, на щастя, люди, хтось навчений бідою, хтось навчений засобом масової інформації, не йдуть на поводу шахраїв і таких шахрайств наразі вже дуже трапляється мало. Але тим не менше, постійно треба бути уважною, тому що шахраї йдуть ногу. З часом вони вигадують нові історії. Ми вже мали один випадок, коли шахраї представлялися переселенцями і прийшли до пенсіонерів похилого віку, люди, які, звичайно, там пожаліли їх, так надали притулок і врешті ще втратили свої кошти. Тому в будь-якій ситуації потрібно, навіть якщо ви хочете комусь допомогти, до вас хтось звертається, перевіряйте документи, телефонуйте усі можливі організації. Так, якщо до вас людина приходить, представляється соціальним працівником, не поодинокі факти шахрайства, коли відвідують людей похилого віку, пояснюють, там розповідають якісь байки про соціальні реформи, про грошові реформи, заволодівають коштами. В такому випадку перше, що потрібно зробити, дійсно зателефонувати в установу, перевірити, чи є такий працівник. Тому що я припускаю, що може бути якесь посвідчення, так воно може бути підробне, тому що люди похилого віку зазвичай мають поганий зір, і пред'явити якесь посвідчення це не також важко. Але зателефонувати установу, яка має підтвердити, є такий працівник чи немає, є такий номер посвідчення у них, за ким воно числиться, це перше, що потрібно зробити у такій ситуації. Ну і, звичайно, прийняти до уваги той факт, що якщо якісь такі глобальні питання в Україні відбуваються, якісь соціальні, пенсійні реформи, грошові, то це буде озвучено у засобах масової інформації, і інформація про це буде поширена на такому загальнодержавному рівні. Наразі все-таки найпопулярніша схема – це коли шахраї представляються банківськими працівниками і грають на психологію і кажуть, що вашим фінансовим там заощадженням є якась загроза. Так, хтось намагається їх зняти. Якщо раніше вони просто представлялися банківськими працівниками і казали, що на ваш рахунок прийшли якісь там кошти, людина тішилася, що прийшли якісь кошти, повідомте пін-код, щоб ми могли провести операцію. Потім стали громадяни до цього ставитись вже обережніше, обачніше. І тоді вони знову-таки включили психологічний момент, трошки додали страху і починають телефонувати і казати, що наразі там хтось намагається вчинити несанкціонований доступ до вашої картки, нам терміново потрібно її заблокувати, для цього нам потрібен пін-код, там ще якісь дані, і люди ці дані надають. Такого не потрібно робити, якщо несанкціонований якийсь доступ до картки, то вас попросять просто з документами прийти у банківське відділення і зробити все, що необхідно, але в жодному разі не по телефону. Крім того, фахівці радять прив'язати до картки окремий номер телефону, який ви не будете розголошувати на широкий загал. Якщо ж все ж ви стали жертвою шахраїв, необхідно одразу звернутися з заявою про викрадення грошей в банк та до правоохоронних органів. Банк може повернути викрадені кошти лише тоді, коли потерпілий доведе, що не розголошував приватної інформації. Та такі ситуації радше виняткові. Петру Петраківському гроші через банк повернути не вдалося. Вони зробили мене винним, що я для свого ворога, для злодія, розказав всі номера. Утім, правоохоронці кажуть, що покарати крадіїв та зобов'язати їх віддати гроші можна у суді. Грошові кошти, які були викрадені, повертають, як зазвичай, це за рішенням суду, тобто по завершенню кримінального провадження, крадій несуть відповідальність безпосередньо за статтею 185 Кримінального кодексу України та за статтею 190. Це шахрайство безпосередньо і крадіжка до 8 років позбавлення волі. Однак слід завжди пам'ятати, безпека грошей в першу чергу залежить від пильності власників карток. Чи були випадки, коли дійсно повертали людям гроші, і чи знаходили шахраїв? От з приводу тих звернень, які до вас були.
Такі випадки були, ми мали і в нашій області такий випадок, і в межах України. Справа в тому, що шахраї дуже рідко працюють там, де вони мешкають. Зазвичай ось ці люди, які телефонують, заволодівають коштами, завдяки сучасним технологіям, вони можуть знаходитися на території Донецької області, а вчиняти шахрайство в нас, і в принципі, саме з таким моментом і пов'язано з складністю їх розкриття, тому що дуже багато останнім часом шахрайство вчиняється, кінці яких ведуть саме у Донецьку, Луганську область, а там зараз практично працювати оперативним працівникам неможливо, тому дуже потрібно бути обачними. Хочу сказати, що зараз шахраї досить нахабніють, можна сказати. От відомі такі випадки, коли люди зверталися, що шахраї заволоділи коштами, причому не лише коштами, а під приводом там виграшу якогось автомобіля, заволоділи копіями документів людини і потім просто ще телефонували і казали, якщо ти нам ці кошти не перерахуєш, так, ще якісь додаткові кошти, ми візьмемо по твоїй копії паспорта, отримаємо кредит. Тому я прошу громадян бути обачними. В жодному разі, невідомо кому, невідомо яким підприємцям по інтернету, не відправляйте ніяких копій документів, тому що ними можуть скористатися і злочинною метою оформити кредит, і потім буде дуже багато неприємностей, тому що потрібно буде доводити, що особа не вчиняла ось таких дій. А на сьогодні все. І пам'ятайте, шахраї поруч.